християнство – це практика. Тому, коли на Голому році ми зараз закріплюємо, це робити те, що Бог сказав. Він це сказав. Виконуйте мої заповіді. Це Івана 15 розділ. А Івана 14 розділ. Хто любить мене, той виконує мої заповіді. І це не є ті вчинки, про які написано в Старому заповіті. Вчинки у Старому заповіті – це вчинки людські. Що людина має зробити, щоб задовольнити Бога і досягнути Божої праведності? Вчинки в Новому заповіті зовсім інакше. Так, як ми там сказали в Івана 6:29. Що нам робити, щоб робити діла Божі, а не людські? Діла Божі. І це ті заповіді, які Христос нам лишив. Перше, Він нам сказав – вірити. Вірити. Що він ще сказав нам робити? Просити. Просити. Просіть і буде вам дано. Так, це Матвія, 7 розділ. Просіть і буде вам дано. Стукайте, вам відчинять. Шукайте і... Знайдете. Отворяти. Шукайте. Стукайте, шукайте і знайдете. Що ще сказав? Так це він сказав робити, чи це в принципі? Це робити. Стукати. Ну а як же ж? Стукати – це... Стукати. Це зробити треба. Якщо ти підійшов до дверей і розглядаєш, в принципі, його не застосуєш, нічого не буде. Тобто треба, має бути вчинок реальний. А як же велике доручення? В тому числі велике доручення. Це ще одна річ, яку Бог сказав нам робити. Тобто воно не є важливе. Чого не є важливе? Воно одне стукати, інше просити, третє то і одне з них. Ми їх не порівнюємо між собою. Вони насправді, вони всі випливають із першої справи. Вірити Богові. Якщо ми віримо Богові, то тоді ми будемо робити те, що він сказав. Якщо ми дійсно віримо. Це послання до Якова. Те, що Мартін Лютер ніяк не міг усвідомити і осягнути, що це дійсно натхнене Бога. Віра без діл що? Мертва. Мертва. Що це значить? Ну... Що значить мертва? Мертвий чоловік, що це значить? Которого вже все, життя нет, умер чоловік. Хорошо, на практиці це що? Дивишся на мертву людину і що бачиш? Труп. Відсутність життя. Труп. Відсутність життя, що це означає? Смерть. Не дихає. Не дихає. Не серцебиття нема. Нема серцебиття, ще чого нема? Свідомості. Свідомості нема, ще чого нема? Дихання. Да. У трупа чого нема? Що? Чого нема у трупа? Чого? Він не рухається, він лежить. Є такий вираз в українській мові – лежати трупом. Труп – це от ви йдете по вулиці і лежить людина. Як ви відрізняєте, труп чи не труп? Ага, ну так, немає ніяких. Загорає він чи труп? Хорошо. Той, хто живий, ворушиться, кліпає. Ні, ну трупи, є зомбі-фільми, так вони живі. Грудна клітина рухається. Десь чухається, повертається. Жива людина, вона рухається. Віра, коли вона жива, вона рухається, вона щось робить. Якщо вона нічого не робить, вона вмерла. Вона мертва. Можеш сісти за камерою, щоб тобі було зручно. Зробіть собі зручно, щоб вас нічого не відволікало. Ще можеш посунути з місця, достатньо. Тому вчинки Божі діла. Коли ми почали перше діло, він сказав, перше діло ваше – вірити. І від цього включив всі інші заповіді, бо вони випливають із віри. Ми коли віримо, ми починаємо робити щось. Я тому говорив, в псалмі написано, Павло це повторив, я вірив, тому я говорив. Бо якби не вірив, що би я говорив? Ну, оскільки я вірю, що то-то, то-то і то-то, через це я про це говорю. А коли я говорю, я після того ще це і роблю. Які ще заповіді Бог нам лишив? Мені здається, вертаючись до заповіді основні, не убійте. Вертаючись до великого доручення. Господь сказав нам іти зараз і по цілому світу навчати людей те, що він нам передав. Те, що ми маємо, щоб ми віддали це іншим людям. Ми коли це робимо? Коли там? Коли благовістю другим о Христі. Ми так. Являємо Христа своєю життю. Ми не завжди так робили, правда? Ну так. Не завжди. А тепер почали робити. Що змінилося? Коли ми встали. Ну, люди в нас видять Христа, ну, повинні видіти образ. Ми їх як зеркало, так? Так. Да. Але чому ми йдемо? Куда... Що сталося, що ми почали це робити? Наповнили Святим Духом.
Ні, почули, що Бог сказав це робити. Почули, гаразд. Відділи кучені спасених. Кучені спасених людей, яким нужно. Да, нужно отримали спіч... Ми багато чого почули, але не все, що ми почули, ми робимо, правда? Маємо поклик. І покликів у нас багато, але не всіх покликах ми, не все ми робимо. Чому ми робимо те, що ми робимо, а інших речей не робимо? Тому що ми заакцентували. Тому що ми не повірили. Як тільки ми повірили, що це дійсно Бог нам сказав, як тільки ми повірили, що це дійсно спасіння, подивились на людей, як Ілля каже, і побачили їхню потребу, отримали співчуття до них, отримали любов від Бога до них і повірили, що ми це дійсно можемо зробити, тоді ми відкрили рот і почали говорити. Ні, ну спочатку Бог нам відкрив свою любов, а ми потім любові являємо другим людям. Ми повірили, прийняли від Бога любов, повірили, і віра ця Римлян 5.5, хто знає, що там вийшло? Віра сповідання Божа пролилася в наші серця Святим Духом. І там же ж пише, віра діє любов'ю. Віра діє любов'ю. Там в Римлянах чуть-чуть вище чи нижче. Віра діє любов'ю. П'ятий розділ Римлян. Віра діє любов'ю. Ми приймаємо від Бога любов, він нас любить. Ми коли це пересвідчуємо, починаємо реально вірити. Якщо мене полюбили, якщо я, наприклад, як було домашнє завдання, попросив і реально отримав в руки, любить, дивіться, любить, реально любить, от воно в руках, тоді я починаю до цього серйозно ставитися, любить дійсно. Починаю вірити Богу. Гаразд. Я сьогодні іностранцем буду, хорошо? Ми діємо після того, як ми віримо. Ми діємо після того, як ми повірили. Якщо ми не повірили, ми не діємо, бо що? Віра без діл мертва. Бо віра без діл мертва. Це працює як в ту сторону, так і в зворотню. Якщо я чогось не роблю, значить моя віра в тій ділянці мертва. Немає. Навіть якщо я знаю, як то треба зробити, я не вірю в то. Віра лежить трупом. Але якщо я щось роблю, значить за цими вчинками раніше з'явилася віра. Наприклад, хто вчився в інституті? Кілька з вас вчилися в інституті. А чому ми туди поступали? Хотіли вміти стати. Ми вірили, що воно нам поможе. Не, по традиції. Ну так, то по традиції, так. Да. Більшість людей вчасно да. Не да. Хочуть. Ми сюди приходимо. По якій причині ми приходимо? Шукати Бога. Ми віримо, що воно нам потрібно. Нам потрібно вчитися від Бога більше, ніж просто на богослужінні. Нам потрібно більше Бога, і ми віримо, що під час занять ми це отримаємо, так? Ну так. Да. Так би мало бути. Чому ми робимо те чи інше? Бо ми віримо. Люди в світі роблять, тому що вони вірять. Люди влаштовуються на роботу, читають після роботи книжки, бо вірять, що можуть заробити більше грошей. Ну, цінно чи не цінно? На що їм треба більше грошей? Чому вони хочуть заробити більше грошей? Ми знаємо, ми всі там були, всі пробували, ти теж знаєш. Вони вірять, що вони можуть. Вони вірять, що більше грошей зробить їх щасливішими. Вони всі вірять свято. Що їхня проблема – нехватка грошей. І тому їм треба більше, більше і більше. Не обов'язково. Не обов'язково, за рідким винятком. Але переважно люди пов'язують своє щастя з грішми в нашому світі сьогодні. Просто хочу зарплатити стільки, скільки сусідів, все. Ну це вже... Це вже патологія, так. Да. Це вже серйозна патологія. Я про нормальних людей кажу. А нормальних нема. Люди, коли втрачають роботу, гарячково починають її шукати. В нас, в Києві. Україні. Гарячково просто. Тобто в них паніка зразу. Звільнили з роботи, депресія, там може бути забой, може бути сльози вдома, соплі в подушку. І потім, після того, як це минеться, емоційний стрес, наступні кілька тижнів людина починає, знаєте, як пес, рити яму під собою. Копати яму зі всіх сил. Шукаючи роботу. Пропоную роботу, авізу, там обкладається, тисячі телефонів, дзвонять, мільйон резюме розіслав. Чому? Нужно довіряти Богу, да, що він все усмотрить. Ні, я не кажу, що треба зробити. Я питаюся, чому вони це роблять? Більшості ви... Хотят денег. І без Бога вони думають, що вони... Їхнє життя закінчується з втратою роботи. Ні. В більшості випадків. Є така думка, де я думаю? Не хочу мати спину. Що? Хочу мати спину, на що спиратися? Не спираюся. То для них є впевненість.
Многі діти сім'ї кажуть. Ну, це тих поспокійніше. Ну, більшість людей в паніці просто шукають роботу. Ні, вони в паніці шукають роботу. І хапаються за будь-що. Гроші — це впевненість. За будь-що. Хоча б маленько, але впевненість мала. Вони вірять, що гроші — це їхнє життя, що вони помруть. Ні, вони вірять, що гроші буде погано. Страхом, так, але погано, як, ну, вони так собі думають, що це буде дуже, дуже погано, що нема роботи. Це дуже погано, дуже погано. Грошей. А за тим погано внизу, в фундаменті лежить. Дуже погано, що нема грошей, тому що якщо нема грошей, то ти не маєш на що спертися. Не маєш підтримки. Не маєш на що спертися, і відповідно ти падаєш. І відповідно ти... Вони в душі свої, вони... В них відчуття падіння. До речі, це відчуття падіння, це... Як була дитина вночі на вулиці. Кажуть теологи, що це одне з найбільших жахів у пеклі, що ти не маєш опори. Постійне відчуття падіння. Я не знаю, ми колись падали. От пора, що ти ось там повозати. Ну, разі, що ми побачимо. Коли раптом ти гах і ухаєте вниз. Кльово. Пора, що ти ось там повозати. Разі, що дав дітей, ну, попа. Це не відчуття польоту. А в них теж падіння. Ну, вони падають, але вони переживають відчуття польоту, а не падіння. Відчуття падіння дуже негативне. Це, ви всі знаєте, коли йдеш по сходах вниз, в темряві, і пропускаєш сходинку. Пам'ятаєте це? Вночі, у вісні таке буває, коли ти спиш. В вісні, коли ви раптом здергаєтесь, що ви падали. І прокидаєтесь від того, що ви смикнулись. У всіх же ж було, ні? Було таке? Да. По сходах, коли йдеш, ну було хоч раз в житті у всіх було. Йдеш по сходах і пропускаєш, ти думаєш, там сходинка в темряві, а її немає, ти стаєш і падає штука. Хоча в відстані там чуть-чуть. От в той момент є відчуття падіння, воно страшно неприємне. Це не відчуття польоту, це відчуття, що ти втратив всю опору під собою, і буде зараз катастрофа. І ці люди відчувають, мають це відчуття падіння психологічно, що вони не мають опори, як ти кажеш, так, ти правильно кажеш, не мають опори, і вони падають, і вони бояться, що вони розіб'ються. І це називається страх смерті. Це є в Новому Заповіті, в посланнях написане, ви собі самі можете знайти, там написано так, що всі люди бережені страхом смерті до Христа. Бережені страхом смерті. Страх смерті береже людину від вчинення глупості. І у всіх нас в глибині, в нашій душі, в підсвідомості є дуже багато страху. Христос нас вилюблює звідти. Коли Він нас вилюблює в якійсь ділянці повністю, там настає повний мир. Шалом. Спокій. Спокій божественний. Тобто немає ніякого страху взагалі. От як ти кажеш, вони хочуть мати просто спину. Ті люди не просто хочуть мати спину, вони хочуть врятуватися. Але якщо ти не маєш залежності від грошей, розумієш, що життя від грошей не залежить, то ти спокійніший в тому. І ти можеш сказати так, як ти сказав. Просто мати без страху. Ну, це ж можна розвинути собі. Без паніки. Відчуття, ну, не мати страху. Страху все пов'язано з вірою. Вони вірять, що вони загинуть зараз. По статистиці, всі люди в світі, може не в світі, в Україні, напевно, швидше всього, десь колись я бачив цю сідання, мають гроші відложено на 3 місяці життя без роботи. І це їх дуже сильно напрягає. Чого? Бо дуже мало. Тобто, якщо я... Ви так... що вони відпустку ніколи не брали більше, ніж 4 місяці? Ні, вони не брали більше 1 місяця, а ті 3 місяці — це в них така опора. Ну, якщо вони втрачають раптом бізнес, наприклад, як пастор розказував на проповіді минулій про Стіва Джобса, 30 років і весь бізнес забрали, вигнали з його власної фірми на нулю. Або Дональд Трамп не тільки втратив свою фірму, а отримав ще борг щось там в 30 мільярдів доларів. І на вулиці. І відложено тільки на 3 місяці. 3 місяці, щоб не вмерти. Це їхнє гасло ззаді, яке гонить їх просто, гонить за... і вони хапаються за будь-що. Ну що, є ж люди, які працюють, щоб рік було. Бо вони вірять, що вони загинуть. Бо вони вірять так. Чому я за це заговорив? Тому що віра без діл мертва. Якщо людина робить якісь діла, вона в щось вірить, за цими ділами стоїть якась потужна віра. Чим активніші дії, тим більша віра ззаді. Всі люди вірять на землі, не тільки ті, кого називають віруючими. Віруючими називають тих, хто вірить в Бога. Не в існування в Бога, а в Бога самого. Як вірити в друга.
вірити в чоловіка чи в жінку. Покладаються. А вірять в те, що він є такий, як вони його знають. Вірити в когось. Я вірити в Україну. Мусульмани теж вірять. Вірити в Україну. Я вірю в Україну. Коли ми кажемо цю фразу, ми не маємо на увазі, що ми віримо, що вона існує. Ні, ми віримо в те, що їй вдасться, що вона буде такою, як ми би хотіли, щоб вона була, як вона завжди хотіла бути. Як є в нас, на нашому менталітеті. І тих людей називають віруючими, які вірять в Бога. Але люди у світі теж вірять в масу речей. Віра – це наша здатність. Вірити в різні речі. Якби ми не могли вірити, ми не могли б діяти взагалі. Ні, ну взагалі, моя лична мисль, коли чоловік щось робить, він свято вірить, що він робить це тому, що то-то, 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 і буде от то-то, то-то. Ні, ти коли ж маєш мені смс, то ти свято віриш, що я її прочитаю. А ви не читаєте? Я читаю. Але якби ти не вірив, що я її прочитаю, ти мені її не слав. Ми б не могли користуватися нічим, що ми не могли б пощупати. Люди в світі всі вірять. Бо більшість речей, якими ми користуємося, вимагають віри. Чому вірі? Зазнають називається? Ні. Звідки ти знаєш, прочитав я чи ні? Ти дізнаєшся потім. Ти посилаєш в надії, що я прочитаю. Ти не знаєш, що я прочитаю? А він же може не читати. Ти знаєш, якщо в тебе відеокамера, вона в хаті наді мною висить, і ти дивишся, читає чи ні? 90% пощодимо. Для цього в нас на цьому, на Фейсбуці, наприклад, там галочки збоку стоять. Прочитав чи не прочитав, бачили? Mm-hmm. Ну, в чаті, в Фейсбук месенджер, коли людина прочитала, її іконка брук, опускається нижче. Uh-huh. Прочитав, щоб нас заспокоїти. Тобто прочитав, не переживай. Щоб наша віра не знищилась, щоб Фейсбук розвивався. Ми всі віримо в щось. Тобто всі віруючі? Ні, всі люди в щось вірять. А вже без віру. Вірять. І де вони вірять? Де вони вірять? Де вони вірять, що Бог їх може витерти? Де вони вірять, що... Багато що вірять. Я не знаю докладно всіх речей, які вони там знають і вірять. Но знати і вірити — це різні речі зовсім. Знати — це напевно. Якщо я знаю, вірити мені не треба. Так вони намальовані? Но якщо я не знаю, то мені треба вірити. І віра, вона походить від слова. Мені сказали, що є Сполучені Штати Америки, наприклад, чи є Антарктида. Сказати, що я це знаю, це неправильно, це термінологічно невірно. Я там не був. Я чув про те, що воно там є. Я бачив це намальовано на карті. В кого з вас в дитинстві було таке відчуття, що вас всі дурять? У мене багато раз. Два старші. Я маю на увазі, що все дурять. Тобто, що все життя, в якому ви живете, що це... А може ж бути, що це все неправда. Мене просто, ну, як оцей фільм, що... Шоу Трумана. Великі пузирі наді мною ставлять експеримент, як я себе буду вести. А всі решту декорації. В кого було? У мене. Те було, в мене було. Більше в кого не було? Знаю. У мене було таке. Ну, думки такі мене відвідували. Що, якби ви в дитинстві читали фантастику, то у вас би теж відвідували. І не такі думки відвідувала. Ай, два старша брат. Мені не фантастики хватало. Я не був Антарктиді. Я не знаю, чи вона є. Але я знаю по вірі. Я знаю, що там пінгвіни є з білими. Ті слова, які мені сказали. І я веду себе все життя так, наче Антарктида дійсно існує. Так вона і сказав, ти пропонуєш все не вірити, і я підтримую. Ні-ні-ні. Я говорю, що я веду себе все життя так, наче вона існує. Тобто, якщо хтось мені запропонує злітати в Антарктиду, я подивлюсь на нього як на дурного. Чого? Я спитаю, в чому підвох? Нічого, прикольно злітати. Ми не літаємо віддихати в Антарктиду. Ми літаємо на Гаваї, в Італію. Хто куди? В Крим, в Одесу. От, ну не в Антарктиду. Бо ми віримо, що Антарктида така, і така, і така, і така. Вона холодна, нема життя, нема Макдональдсів, Кока-Коли, мівіни, хліба, голода, нічого нема. Ну чукці є, живуть як там. Чукці? Антарктиді? Ну так. Вроді. Тобі бракує слова про Антарктиду. Не живуть чукці в Антарктиді, там ніхто не живе. А, взагалі? Взагалі, як там називається? А де чукці живуть? На Чукотці, так. Чукці живуть. Вони живуть за полярним кругом десь там, в Чукоті. Чукоті. Ну, немає. Антарктида — це окремий материк. Так? Правильно я кажу? Да. Це окремий материк, який складається з льоду і снігу. Це брила льоду, яка плаває на полярному полюсі. І дівчини живуть.
І там живуть деякі вчені, так. Да. Але ви їх не знайдете. Чому? Ну, тому що їх дуже мало. Вони там. Це якщо ви куди вас туди викинуть, ви не дійдете, ви замерзнете швидше. Вони там працюють. Тобто ми всі в щось віримо, і на основі цієї віри ми діємо. От, і тепер ми доходимо до нашого сьогоднішнього уроку, про який ми будемо говорити, я про це згадував. Але про що наслідки є? Друга сигнальна система – це здатність спілкуватися мовою, словами. В них перша сигнальна система, вони спілкуються запахом, жестами, поведінкою, звуками, але не мовою. Вони слова не розуміють, Бог нам дав мову. Для нас створив слово, так щоб ми могли розуміти його. Ну дивись, в дельфіні декілька сотень різних звуків. Може, це мова, просто мене не зображає. З дельфінологом поговориш. Раз, Боже, дякуємо тобі за те, що ми є сьогодні тут. І просимо тебе, щоб ти нас благословив на цьому уроці. Просимо тебе, Господи, щоб ти нас навчав, бо без тебе ми нічого не можемо робити. Ми нічого не запам'ятаємо, без тебе ми вже попробували. Ми навіть не будемо пам'ятати теми попереднього уроку, Господи. Ми просимо тебе, щоб ти дав нам надприроднє сприйняття сьогодні. Щоб ми слухали і чули, щоб ми чули, і це було записано в наших серцях. Типу, записуй нам на серця твої думки з твого слова, Господи. Навчи нас, Боже, твоїй благодаті. Ми тебе просимо. Отче, незважаючи на нас самих, на те, якими ми є чи якими ми не є, просимо, Господи, ти по благодаті нас навчи. Навчи нас, Господи, бути розпорядниками твоєї благодаті. Бо ти нас на то покликав, ми прийшли тут, щоб навчитись, Боже, без тебе не навчимось. Навчи нас, Господи. Благослови це заняття, наші серця, уста і вуха, наше спілкування, Господи. Говори до нас, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Mm-hmm. Так, засісня, засічаємо. Гаразд. Ну, раз ми сюди дійшли, давайте відкриємо з вами Римлян, 10 розділ. А, єдинственно, мені потрібно убрати режим польоту, тому що я не зможу Біблією пользуватися. Візьми паперову. Є російська, візьми паперову. Ти в ній виключи режим польоту. Які розділи? Римлян 10. Римлянам це в кінці почти. Ні, це перше після Івана. А, так? Да? Після людей. В російській чуть-чуть по-іншому. Да. В них перше йде Якова Петра Івана, а потім Римлян. Дії Якова Петра Івана. Ну, зараз щось продумаю. После діяння сразу йде Римляна. Да? Так? Да. Хороше ведення, прекрасно. Тобто нормальний росіян. Значить, не сильно дальня. А яка глава? 10 розділ є. Глава какая? А, в смысле, уже 10 раз тут. Стих какой, вот. С 16 верша по 18. Клавдий, прочитай, пожалуйста. С 16 верша. Ну и все послушали. Але не всі послухались Евангелії. Бо Ісая каже, Господи, хто повірив тому, що почув був від нас? Тож віра і слухання, слухання через Слово Христове. Та кажу, чи не чули вони? Отож, по всій землі їхній голос пішов, і їхні слова в кінці світу. Угу. Далі. І ще один вірш. Але кажу, чи Ізраїль не знав? Перший Мойсей говорить, я викличу заздрість у вас не народом, роздражню вас нерозумним народом. Далі. Ні, досить. Тут ми можемо побачити кілька речей, я не буду вас збивати. Тут видно, як він виводить теологічні висновки старого заповіту, 16-17 вірш. Віра від слухання. Він говорить на основі 16 вірша. Це, до речі, цікавий вір. 16 вірш говорить для Павла, що віра від слухання. 16 вірш. Але не всі послухались Євангелія, бо Ісая каже, Господи, хто повірив тому, що почув був від нас. І далі він каже, тому, що Ісая сказав це, ми розуміємо, що віра від слухання. І це не зовсім так просто. Як він це побачив там? Хто повірив в тому, що почув був від нас? Віра від слухання. Слухання через слово Христове, Спасителя. Чому сказано іменно Христове слово, а не просто Боже слово?
Тому що вони чули Христове слово. Ісаія? Не. Так Христос же був закладений світ. Так? Дух Святой йому відкрив. Христос же був закладений світ, правильно? Спаситель. Спаситель, він хто взагалі? Спаситель. Так. Ще. Хто такий Спаситель? Хто ще Христос? Бог. Ще. Відкупитель. Ще. Цар Ізраїлів. Ну, думай. Альфа і Омега. Дивимося на він, чи думай? Не створений світ. Так. Не створено все. Так. Хто він ще? Слово. Слово. Він Слово. Він життя. Віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Христос є Словом. Івана Перший розділ. Ви пам'ятаєте, ні? Так. А чому він сказав на Слово? Вначалі було Слово, і Слово було Бог, і Слово було Бог. І далі наступний вірш. Що з нього почало бути, що почало бути. Да? Не. Четвертий вірш. Слово сталося тілом. І Слово сталося тілом. І перебувалося. А чому стало Слово Боже, ви розумієте? Все через нього почало бути, і все без нього. В ньому була життя, життя була світ чоловіка. То я знаю, той розділ знаю. Четвертий вірш мене цікавить. В ньому була життя, життя була світ чоловіка. А третій? Все через нього почало бути, і без нього ніщо не почало бути, що почало бути. Як інтересно, давай. А далі? Ні, то далеко вже. І світ во тьмі світить, і тьма... А давай, тут перше, раніше. Ні, слово. Вначалі було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог. Оно було вначалі Бог. Дальше, шостий вірш. А, шостий? Був чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Іоанн. Прийшов... Це 14-й вірш, я забув. 14. І слово стало плоті, і обітало з нами. Слово сталося тілом. Тілом. Тіло. Там плоті пише, воно взагалі то тіло. Воно сталося тілом, жило між нами. Все Боже Слово, яким все створено, все Боже Слово, весь Бог, він став тілом, втілився і ходив між нами. Тому він каже, що Ісаія говорив про це Слово. Про це Слово. Бо це єдине Слово Боже, яке існує. От чому. Слово Христове. Віра від слухання. А... То не це, а це й тоді. А слухання через Слово Христове. Бо Христос прийшов і це Слово відкрив більше, ніж будь-коли. Євреї перший розділ про це говорить, що Бог багато разів, багатьма способами говорив до людей через пророків, але в останній цей час говорив через Сина, яким Він все створив. І об'явлення закінчилось повністю, Бог відкрився нам. Вивернув себе назовні, пролився як вода, відкрився людям через Слово. Друга сигнальна система, тільки люди розуміють слово, тварини ні. Він сказав Псалом 168, 2 чи 3, він сказав, що я звеличив своє слово понад усі свої імена. І псалміст каже, ми говорили про це на першому занятті. Дякую тобі, Боже, за те, що ти звеличив свій вираз до нас понад усе, ти нас так любиш. Слово сталося тілом. Отож, віра від слухання Божого Слова, який є Христом. Це нам критично важливо усвідомлювати, що Христова природа – це є Слово. Це те, що ми читаємо в Біблії, це є Христос весь. Ми маємо причастя з Ним самим, з Богом, через Слово. Псалом 168. Всього 140 діль псалом. Пізніше. Так, псалом 150. Який псалом? 150. В одному з псалмів я забув. 138, так? 138.2. Маленький такий псалом. Ми говорили про це на першому занятті. І дивилися на той псалом. Маленький псалом. Ти знаєш, коли я сажусь, коли встаю? Ні, рядом. Диви, зараз запитаю з домашнього заняття з першого уроку, аккуратніше. Прославляю тебе, Господи, там починається він. Іду ли я дихаю, ще не слова на язикі, ні, це не то. Потім. Ладно. Гаразд. Віра від слухання. Ми слухаємо Боже Слово, і воно народжує в нас віру. Нам дуже важливо розуміти, що віра, якою ми віримо, вона походить від того слова, яке ми прийняли. Віримо ми в Антарктиду, це походить із географії. Це слово... Ну, то ж не Христове слово. Да, це слово географії. Ну, якщо ми слухаємо слово Христове, ми отримуємо віру Христову. Не географічну віру з уроку географії, а Христову віру від Бога.
про речі від Бога, даровані нам. Слухаючи Слово Христове, ми отримуємо Його віру. По якості, по суті, по змісту вона з'являється в нас. Чому я про це говорю? Тому що люди в світі думають, ми часто так думали, що мені треба повірити в те, що Бог сказав, так от взяти, напружитись і повірити. Це не має нічого спільного, це поняття, це таке уявлення з реальністю. Реальність така, що віра в нас є плодом слухання. Ми слухаємо і після того починаємо вірити. Якщо приймаємо це слово, ми слухаємо, і в нас з'являється віра. Хочемо ми того чи не хочемо? Добре, що ви слухаєте, з'являється? Віра. Віра – це той вчинок, який нам треба робити все наше життя – вірити Богові. Коли ми починаємо вірити Богові, вірити в Бога, ми починаємо слухатись Його. Послух приходить від слухання. В українській мові слухати і слухатись – однокореневі слова. Точно так само і в грецькій – однокореневі слова. Від слухання приходить послух. Хто з вас, давайте по-іншому розвернемо, хто з вас, коли в своєму житті був засмучений через те, що він не робить те, що Бог сказав робити? Ну, були. Є такі, що не були? Підніміть руку. Були періоди, що не були. Ніколи не розстраювали, що ти не те робиш, що Бог сказав. Ні разу в житті. Ну, це жінка, це буває. Хорошо, ну, добре вилюблено. Не пам'ятаю. О, хорошо, що копаєш. Це ще називають відчуття власної грішності, що я недосконалий, треба було б ліпше, але не виходить у мене таке. Ні, то що я туплю періодично, це трошки інакше. Але не те, не... що я прямо щось не роблю, що Бог сказав. У нас усіх це було протягом життя, інакше б ми не прийняли спасіння. Нащо мені спасителя, як в мене все в порядку? Склероз рятує. Ми знаємо, що ми не так робимо, як треба. Ми знаємо це, що ми не так робимо, як треба. Ми грішимо. Це називається грішика. Можна вийти? Що? Перебили? То нічого, це ж заняття, тут є інші люди. Вони можуть прибити, що завгодно зробити. Викрикувати, дзвонити по телефону, там, не знаю, голосувати речі. Багато всього можуть. Ми не робимо так, як нам треба, бо ми хотіли б робити отак і отак, а в нас не виходить. І нам від того робиться неприємно. Відчуття власної ущербності. Да, відчуття лузерства. Я думаю, кожен з нас колись це відчував. Я знаю, що кожен відчував. Тому якщо ви пригадаєте, ви згадаєте, як це. Тому ліпше робити погано одразу. Зв'язуюся з попередніми думками. Я чогось не роблю. Чому? Чому я чогось не роблю? Лом, страх. Вертаємося назад. Люди роблять щось, тому що що вони? Щось вірять. Тому що вони в щось вірять, і тому вони роблять. А тому що вони бояться. Багато причин різних. Вони вірять, і вони роблять. Не понимаю, то, що вони вірять, в них може викликати страх, там, паніку, викликати, ну, багато різних явищ в їхній душі. Але спочатку була віра. Ага, я не роблю, тому що я не вірю. Мається, якщо я не... Прекрасно. Якщо я щось не роблю, то причина є в тому, головна причина, що я в щось не вірю. Тобто, я типу, знаю, я це чула, але я не вірю і не роблю. Власне, докладно. Дивіться, 18-й вірш. 17-й вірш. Віра від слухання, а слухання через Слово Христове. 18-й що каже? Так кажу. Чи та не я ж вони вірять до слухання. А так кажу, чи не чули вони? Чи не чули вони? 19-й вірш. Чи Ізраїль не знав? Знав, але розп'яли Христа. Чути і знати не означає вірити. Ну, а як вони вірять, якщо вони не чули? Вони чули. То він риторичне питання задає. Чи вони не чули? Ні, чули. Вони вірять, якщо вони не чули слово. Вони вірять і працює. Тож різні віри. Так, різні віри. Віра залежить від слова, яке ти почув. Одна є віра Христова. Так. Та, якою займаються віруючі. Всі решту вірять в інші слова. Так. І вони мають інші дії. Так. Якщо я чогось не роблю, що я хотів би робити, це означає, що мені бракує віри. І бракує слова, щоб ця віра з'явилася.
І це рішення моєї проблеми. Якою? Я хочу, це Римлян 7 розділ, я хочу бути таким, я хочу, наприклад, любити Боже Слово, але я не люблю його читати. Тобі про досконале. Я не люблю його читати. Ну я знаю, що було б добре читати. Я знаю, що Бог сказав мені, щоб я любив його, але я не люблю його. Не виходить, так? Не виходить, що зробити? Бог каже, слухай мене, і в тебе з'явиться віра. А віра твоя буде жити і діяти, і ти будеш любити. Це все приходить від Бога через Його Слово. Віра від слухання Слова. А віра має діла. А Христова віра має діла праведності. Що таке праведність? Ви це зрозуміли? Це зрозуміло? Зв'язок. Віра провадить до діл. Яке джерело у віри, такі і діла. Я вірю, наприклад, що оця річ принесе мені насолоду. І хоч всі кажуть, що це не добре робити, а я вірю, що вона принесе мені насолоду, і шкода не має значення від того. Я роблю, так працюють шкідливі звички. Я це роблю, поки я не повірю в іншу річ, яка це замінить, яка краще цього. І я тоді сам відкрию. Ви нічого не можете забрати в людини. Тому що ти бачиш, що воно не корисно, то все рівно віриш, що воно корисно, чи що? То ну ладно. Давно немає там значення. В тій системі цінності воно не має значення. А що має значення? Взагалі, то взагалі не фактор. А що має значення? Має значення, що людина вірить, що йому треба випити. Вона вірить, що зараз в нього такий стан, що я мушу піти і дьорнути. Мені треба 100 грам, тому що я вже горю. Він вірить, що це йому поможе. Він йде, підходить до ларька і каже, 150. Він випив, і йому стало легше. Навіть не від 150 грам. Він задовольнив свою потребу, яка викликана вірою. Тобто люди вірять в каву, я понял. І це називається сублімація, ми про це будемо колись ще говорити. Це підміна справжня, це те, що зробив сатана. В Бога є справжнє забезпечення. Сатана каже, і в мене є справжнє забезпечення, тільки він бреше. Дякуйте моє забезпечення. В нього інакше забезпечення, яке в кінці кінці нас зруйновує. Девальвація. Зруйновує це анігіляція. Не девальвація. Припиняє своє існування. Девальвація точно. Віра приходить від слухання. Я слухаю слово, в мене народжується віра, і тому я роблю те, що я роблю. Якщо я хочу робити щось інше, мені потрібне інше слово, щоб воно народило в мені іншу віру. Щоб я полюбив інші речі. Бо віра, вона діє любов'ю, ми говорили сьогодні. Віра діє любов'ю. Ну да. Коли Бог говорить до мене слово, Його слово містить в собі любов. Його любов. Коли я дивлюся на коняк в магазині, це слово, яке я сприймаю від прилавка, читаючи етикет, нюхаючи запах, воно витворює в моїй плоті любов до цієї речі. Вона мені подобається. І я вірю, що ну, я, наприклад, можу взяти що завгодно. Можна дівчатку. Зато ти з дівчатками зустрічаєшся. Ні, я вже поки не я жартую. Хто ж там тим, як я буду зустрічатися? Я же як був цей брат. Який, коли він дізнався перший раз, він народився згори, а потім дізнався, що спати з різними дівчатами – це є гріх. І дехто з нас його бачив, його очі на викаті казав, як? Це ж удовольствие. Як нельзя? Це ж удовольствие. Він любив цю річ. Він любив цю річ, бо він вірив, що це нормально, що це можна, що це добре. Його віра діяла любов'ю, а любов – це така бензина, яку ви не спините. Вона це як... Пристрасть? Чи що? Ні, любов. Любов. Любов неправильно буде пристрастю. Да. Ну, любов – це діюча сила всередині наших дій. Ми робимо щось тому, що ми любимо. Віра, вона діє любов'ю. Я люблю свою країну, складаю за неї життя. Здоров'я. Я люблю цю жінку, я складаю за неї життя. Я люблю цю машину, тому я складаю за неї життя. Це ти про жінку? Машину. Ну. Люди складають життя за свої автомобілі. Ви подивіться, скільки люди тратять життя на свої автомобілі, ці залізяки. Автобуси, на яких вони тепер на автобусах всі їздять. Вони складають туди просто десятки годин. По-перше, щоб заправити такий автобус, на яких в нас їздять, там в баці там 50-60 літрів. В бак вони заливають, не знаю, зараз, певно, по 1500 бак коштує. 50 літрів було на автобус. Я був, бачив, в якому? В 2011 році.
Я був на заправці кожен день, майже в мене така робота, бо вони туди 500 гривень сували кожен раз. Я був щось 500-800 гривень. Це так, ну, на пару днів. А щоб ці гроші заробити, треба потратити кусок життя. А потім, щоб завести і не з того потратити кусок життя, потім її виплюсувати всередині, потратити кусок життя. Вони складають своє життя, бо вони люблять цю залізяку. Просто метро не сюди протягнути. Да? Так, ні, суть вся в любові. І в вірі. Душу складають за те, що не ситить. Що життя не є. Хто збереже свою душу, він сказав, той що? Загубить. Погубить її. Не загубить, а погубить, знищить. Анігіляція. Не буде її. Все. Дефолт. Да. Не буде її. Він її знищить. Вона буде знищеною, сплюндрованою, споплюжною душею. Десь наподобі сіючий вплоть. Нещасний. Його потреби не будуть задоволені. Ця прірва з Еклезіаста 3.11 ніколи не буде виповнена. Він кидає туди ту машину, кидає кожен день, кожен день. Яка все рівно лишається незадоволеним. Все рівно його жене по життю. Женеш і більше, ну і він вірить, що гроші, да. Більше грошей, може ще за поворотом, може ще 100 тисяч, може ще пару мільйонів, чи пару мільярдів. І нелогічно. Воно виповниться. Не, да, віра, вона нелогічна, вона не пов'язана з логікою, це не розум. Віра – це не розум, це інша частина душі зовсім. Інша здатність душі. Андрій, якщо я встаю утром і молюсь, беру пост і говорю, я точно знаю, я приймаю віру, що Бог мені дасть то-то-то. І я кожен день, то зрозуміло, що рано чи пізно Бог дасть. Якщо я там відказую себе, вже там не кушаю, там ще щось, вже навіть... Це віддільний вопрос. Да, это человек повязано с этим. Ты это робиш, тому що ти в це віриш. Даже если этого нет, ну... Якщо це віра основана на Божому Слові, то зовсім менше. Якщо вона походить з Божого Слова, то так станеться. Якщо це віра Христова в тобі. Багато віруючих в світі мають не Христову віру, а суб'єктивну віру. Вони собі так надумали. Вони вирішили кожного дня відкладати трошки грошей. І через рік вони побачили, що відкладено дуже мало. Наприклад, як ти сказав тільки що, що якщо я навіть вже пощу, то Бог мені дасть. Бог не за піст нам щось дає. Ні, каже, не знаю. Ні, просто в деяких случаях чоловік бере пост, Бог показує відповідь спасіння. Але не за те, що він бере піст. А дехто думає, що за те, скільки свічок він поставив, скільки поклонів відбув, скільки молитов прочитав, щоб не впасти. Я скільки вже не їм, а значить Бог мені вже должен стільки дати. Це не є Христова віра, Бог ніколи так не казав. Це голодання, так. Він навіть хуже того, це богознива. Бо людина думає, що вона може заставити Бога якоюсь своєю дією, принудити його до відповідних дій. Це маніпулювання Бога. До відповіді? До дій, так. Да. Що Бог буде щось робити, бо я його заставлю. Це були цілі є течії, які пов'язані з аскетизмом і самотуртуруванням. Да. Самобічування там і так далі. Частина монахів тим займалася. Вони думали, що якщо вони отак от будуть жити, але ж Бог їм відповідав, то вони будуть вгодні Богові. Ні, але ж Бог їм відповідав, Бог не хоче, щоб вона померла. Бог ніколи не відповідає людині, якщо вона не вірить. Як він вірить? Давайте відкриємо з вами. Доповняється. Переходимо до слідуючої частини, до якої ми генерично дійшли. Це у нас Якова, перший розділ. Нічого собі генерично. Якова, перший розділ. Це ж той заповідь. Перший розділ. Це я на самому велику, тому що це не простіше, так? Шостий вірш нам говорить. Хто просить Бога, нехай просить із вірою, без жодного сумніву. Бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене кидає вітер, нехай така людина не думає, що дістане щонебудь від Господа. Людина, яка не вірить Богові, нічого від Бога не отримує. Той чоловік, про якого ми тільки що говорили, який намагається змусити Бога якимись вчинками це зробити, він вірить не в Бога, він вірить в те, що він зробить це. Він вірить в себе, а не в Бога. Він вірить, що Бог відповість. І це є богозневага. І Бог на богозневагу просто не дивиться. Його нема. Надармо тратиш час. Бо він покладається на свої вчинки, не на Бога. Він покладається на Бога, просто робиться в такий спосіб. Не. Він так каже, що він покладається на Бога. Він каже, що якщо я буду робити це, то Бог мені відповість. Може відповість.
може відповісти? Ні, Бог не буде відповідати. Проклятий всякий, хто надіється на людину. Це де написано? Юр. Людина бере монатки, збирає палатку, йде в ліс і живе там три дня і хоче, щоб втишитися, щоб Бог відповів, що Бог не відповів. То інакше зовсім. Але ж воно саме. Людина не їсть три дня для того, щоб не думати про їжу, а думати про Бога. Бог відповість. Якщо ти довіряєш Богові, то Бог тобі відповість. Якщо ти покладаєшся не на Бога, а на людину, Бог тобі не відповість. Логічно. Правдиво, не тільки логічно, але правдиво. Кожен, хто покладається не на Бога, від Бога нічого не отримує. Кожен, хто не вірить Богові, нічого від Бога не отримує. Кожен, хто вірить в що-небудь інше, ніж те, що сказав Бог, нічого від Бога не отримує. Бог любить нас через Ісуса Христа, бо Він стер наші гріхи. Добре, не через те, що ми постимо, читаємо Біблію, ходимо до церкви, приводимо бабушок через дорогу, чи ще мільйон інших добрих вчинків, які ми робимо. Ні, Бог за це нас не любить. Ні, Бог чому за це? Незалежно від. Да. Він може незалежно від того нас берегти. Но за це Він нас не любить. Бог нас любить безумовно. Ми про це читали минулого разу в Ефесянах, в другому розділі. З 2 по 8 вірш, по 7 вірш. Не від діл, щоб ніхто не хвалився, не за наші діла Він нас спас по благодаті, через свою любов до нас. Ми любимо людей любов'ю умовною за те, що ти веди себе так, і я буду до тебе добре ставитись. Якщо ти ведеш себе інакше, я буду ставитись до тебе відповідно інакше. Це умовна людська любов, філео по-грецьки, дружняша любов. Я відчуваю, по-англійськи, feeling, я відчуваю до тебе прихильність, коли ти ведеш себе гарно. Ну, якщо ти починаєш гадати на кожному кроці, це ти думаєш, що я тебе буду любити? Ні. Но Бог любить нас, обгаджених отак от, повністю в наших гріхах. Якби ми знали, наскільки те, як ми живемо, не відповідає до чистоти або святості, правильної поведінки, для якої ми призначені, ми б самі від себе жахнулися. Но Бог від нас це береже, нашу грішність, наші дурні слова, те, як ми ранимо один одного, Він нас від того береже. Ми це помічаємо, коли приймаємо спасіння. Людина, яка приймає спасіння, через пару тижнів з жахом помічає грубість оточуючих. Людина яка що? Грубість оточуючих. Людина яка що? Приймає спасіння. Святий Дух починає вигострювати відчуття. Людина оживає, стає чутливою. Її починають ранити слова, які раніше були нормальні, коли люди кричать один на одного. В багатьох сім'ях прийнято репетувати один на одного, і це нормально. Я просто так говорю. А коли людина спасена, ну, в мене було недавно, буквально там, рік тому, жіночка прийняла спасіння, прийшла через пару тижнів і каже, що вони такі всі злі? А що, я цього не бачила раніше ніколи, які вони злі довкололись, як вони поводяться один з одним, так нема. Бог дає нам чуття. І Він любить нас не за те, що ми добре поводимося. Він любить нас, тому що Він вибрав нас любити. Незважаючи на те, як ми поводимося. Це божественна любов агапи. Або агапао. Безумовна любов. Вона не основана на... Якщо мене будуть обіжати, я що ж... Хотя написано подставе ударят по правой левой щеке. Ну, я же не буду как человек. У меня же как бы... человек ты ни за что не можешь мати божественную любовь. Это только просить, чтобы Дух Святой дал мне столько любви, чтобы я мог... Как люди, мы маємо безумовно божественную любовь тільки в двох місцях. И мы це знаємо. Дома. Любов до себе. Це перша презентація безумовної любові. Себе любимого ми любимо, незважаючи на всю ту гадь, яку ми робимо. А ми знаємо, що ми робимо. Ніхто не знає краще, які ми є насправді, ніж ми самі, тільки Бог. І ми знаємо, але ми собі через трошки благодатно прощаємо всі наші гріхи, падіння і гадості, які ми зробили. Ні, ніхто не знає. Навіть сатана не знає, які ми є насправді. Він знає більше значно, ніж всі люди, але ми знаємо більше всього. Але ми себе любимо. І не наказуємо, якщо у нас нема порушень психічних в голові. І другий приклад такий безумовної любові, яку ми маємо до спасіння. Сімейна. Сімейна любов, стругео по-грецьки. Батьки люблять своїх дітей безумовно, тому що немовля народжується і робить 5 речей.
Кричить і ще раз кричить. Кричить. Чотири роки. Какає і пісє, хорошо. І ще раз кричить. Що? Кричить. Спить, їсть. Спить, їсть. Пісє, какає. Так. І кричить. І кричить. Плаче. Плаче і кричить, да? Ні. Різні речі. Ні, кричить. Навіть чотири речі. Як я після, то будуть дві речі, тоді п'ять. Якось я рахував просто. І нема за що любити ту дитину. А хворіє, чесно. Вона не заслуговує, щоб її любити. Тобто вона, якби хтось інший так погодився, ми б просто би ізолювали себе від тої особи. Ну, дітей люблять. А, і що вона гроші не заробляє? Вони тіше, вона багато чого не робить. Ну, навпаки, те, що вона робить, те, що дитина робить, не стимулює умовника. Те, що дитина робить, вона не робить багато чого, але то, що вона робить, не викликає любові умовної. Навпаки, ті всі речі відторгуючі. П'ято це бавиться. Та ні, п'ять же ж їсть, спить. Ну, може бавиться, так, да, часом, але немовля там, що воно там бавиться? Ну, бавиться трохи. То вже коли старшенькі. Вже за рочок. Ні. Але тим не менше. То бавиться, нехай бавиться, да, добре. Не відволікаємося. Тим не менше, батьки люблять його. Безумовно. Чому вони люблять? Ну ти малесенький, гукакався. Тому що це подарок Божий. Тому що це їхня дитина. Це ілюстрація безумовної любові. Це в нормі. В нормі, так. Да. Зазвичай. Ну це більше 90% всіх сімей. Патологій, направду, не так багато. Вони не такі численні, вони багато кричать. Зараз, ні, зараз збільшується. Їх не багато. Починають не любити дітей. Усі-пусі, малесенькі які. А воно какає, бісіє, спить, кричить, жере і бавиться. Тоже. Нема за що усі-пусі. Тому що воно малесеньке, таке хорошеньке, Бог нам його дав. Божий дар. Вложено в людину. Людина не випродуковує. Вложений. Так само, як я себе люблю, не треба нікого вчити любити самого себе, нікого не треба, всі вміють. Звідки? Бог дав. Це Божий дар. Тому він і казав, люби ближнього свого, як самого себе. Він на це опирався і посилався, бо це дар даний людині. І не більше. Та то достатньо. То достатньо. Людина любить себе, піклується про себе ціле своє життя. Ми сидимо тут на уроці, чухаємося, крутимося, ковиряємося десь, тому що десь якісь сигнали йдуть, ми постійно зайняті собою. Безумовно, любов. Ну Бог любить нас, отак, безумовно, любить нас всіх, незважаючи на те, що ми робимо. Він нас любить такою любов'ю, безумовно, не за наші діла. По благодаті. Це добрий дар нам, його любов. Батьки люблять дитину по благодаті. Добрий дар від Бога людям, які батьки віддають цю любов дитині. Віддають. Аж до 18 років, чи до 20 потім кажуть, ти мені довше. Тепер ти будеш мене отримувати. Є такі речі. Ну мені такого ніхто не говорив. Почекай, то що ще на час? Так. Да. Застрявши там трошки наче. Так, гаразд. Значить, що, ми сьогодні більше не встигаємо, да? Зараз я передивлюся, скільки може бути. Ні, ще півгодини, що? Та що, давайте. Хочете перерву? Та ну, я хочу ще. Клавді, Ірма, перерву? Давайте 5 хвилин перерву зробимо, 5-7 хвилин, щоб відпочити. Іначе ми сюди приходимо, щоб навчитися. Нам треба навчитися. Те, чого ми не знаємо. Навчитися, щоб ми знали. Дякую тобі за те, що ми сьогодні вже поговорили, Боже. Про твою віру, Господи, як ми робимо і не робимо речі. Благословимо, Боже. Наступний час треба навчай нас, Боже, так, щоб ми навчилися. Боже, дай нам, Боже, навчитися, навчи наші серця, щоб ми чинили те, що ти нам, Господи, приготував твої вчинки, щоб ми в них війшли, в них пробували. Просимо тебе, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отже, ми з вами на попередньому занятті повертаємося. Будемо нагадувати, мені не тяжко вам Христ. На попередньому занятті говорили про те, що християнство це практика, нам треба робити те, що Бог сказав. І на цьому занятті ми з вами говорили про те, чому ми деякі речі робимо і не робимо. І все це пов'язано з вірою. Так? Угу. Тому що віра без діл мертва. Це написано в Якова. В другому розділі. Можете собі читати якось. Якщо жива віра, то є вчинки.
чому ми робимо, і нам треба робити, і яким чином нам робити. Для того, щоб щось зробити, нам потрібна віра. Ми трошки зараз тепер продовжимо. Давайте відкриємо Римлян 9.16. Оскільки це теологія благодаті. Римлян. Римлян – це після книга «Діянь» на правах рекламу. Це Біблія. 9 розділ. Ну, то ж не залежить це ні від того, хто хоче, ні від того, хто біжить, але від того, що милує. І прив'яжемося до попередніх уроків. На другому уроці ми говорили про те, що ми нічого не можемо самі робити. Замітьте, ми весь час говоримо про роботу. Тому що благодать... Воно з Бог працюючи. Хоча це центральна... На першому занятті ми казали, що благодать – це ласка, що Бог до нас ласкавий. Але оскільки Він ласкавий, Він нас починає обдаровувати. І ці дари, які Він нам дає, це дії, це зміни реальності довкола. Тобто включається фактор Бога в нашому житті, і наше життя вже не таке, як у всіх інших людей, через Божу благодать. У другому занятті ми говорили про те, що ми самі по собі нічого не можемо робити. Івана 15.5. Не можемо самі. І ми проводили масу прикладів до цього. Ми не можемо самі нічого робити. І Бог нас цього навчає протягом життя. Все, що ми можемо зробити, ми робимо, бо Бог дав нам на це сили, мудрості, здатності, таланти, час, можливості. І тільки тому нам вдається деякі речі зробити. Але наші прагнення значно більші від того, що нам вдається зробити по цій благодаті, яка називається як? Більше. Загальна. Всім людям дана загальна благодать, і вони щось можуть зробити. Но потреби наші, наше бажання зробити значно більше цього. Більше того, що ми маємо по загальній благодаті. Для цього Бог має для нас більшу благодать, яку ми отримуємо, коли попросимо Бога. Не маєте, тому що не просите, сказав Господь. Просіть і буде вам дано. І це був минулий урок. Треба робити те, що Бог сказав. Ти хочеш інших результатів, кажуть сітівому маркетингу. А почни робити те, що ти ніколи не робив. Глупо очікувати. Глупо очікувати, ні, мова не про те, про певні речі. Глупо очікувати якихось змін у житті, якщо ти нічого нового не робиш. Все робиш по-старому, життя буде таке, як було раніше. Хочеш щось нове, почни робити те, чого ти не робив раніше. І це те, що Христос сказав, не маєте по одній причині. Бо не просите. Не просите. Як домашнє завдання, кого вийшлося попросити і отримати на цьому тижні щось? Ну, день рождения мой не в счет, это же день рождения. Тем более мама знает, в чем я как бы. Поэтому день рождения не в счет. Шесть был ты, что ты попросил? Нет, Бог ответил на мою. На цьому тижні и отримал. Да, ну, молился, чтобы Бог подарил через, ну, короче. На цьому тижні молився. На том тижні. Ну да. Ну да, ну это же день рождения, он не в счет. Это разница, она же могла подарить тебе собачку за вместо штатива. Ну и вместо мобилки. Ти думаєш, це через те, що ти молився, а мама тобі таке подарила? Ну, мені кажеться, так. Да. Тому що я давно думав. Ну. А потім мама, вона ж бачить мої нужди, ми рядом живемо, вона по-любому, вона завжди знає. Що ніколи не було так, що вона не вгадувала? Було. Зазвичай люди не вгадують. Ну, так. Да. І нам завдалося. Нам. Робити. Ну ви мовчите, значить у вас не вийшло, так? Ні, я забув просто, я забув. У вас не вийшло. Ти хочеш сказати? Я попросила, Бог зробив. Клас. Інтересно. Ще є? Ти в курсі? Ще є історія? Де ж ти в курсі? Ух ти, як ще так не зробив. Ти не знаєш, що в курсі? На середу, коли в нас було богослужіння, вас не було тут, тільки Оля була. І пастор, так. Да. Хіба я була? В середу. Оля, ти теж бачиш, все відбувається. Позвонила одна жінка, сестра наша віруюча, і в неї сталася складна ситуація прямо перед богослужінням. Я прямо тут говорив і прямо тут з нею молився. І їй треба було їхати в Італію, в Мілан. І сатана її не пускав. Учинив такі речі, що просто, ну, вона
сказав? Просто в сльозах, була в розпачі, і вона не може цього зробити. Ми помолилися, ну і вона поїхала. Бог її відправив. Хоча могла не поїхати, ми помолилися, і Бог це все прийшов. Дуже швидко. Ну. Вчора в нас була молитва на радіо, і людина, яка мала молитися, не було інтернету. Ми помолилися. Де ж у неї з'явився інтернет? Протягом 5 хвилин Бог відновив інтернет, причому ну, дуже дивно, дуже хороша якість зв'язку була. Розумієш, як ну, можна ж просити конкретно для цього, для домашнього завдання. Можна просити в житті, навіть ти завжди не просиш. Постійно то можеш трошки різні речі, це ж без... домашнє завдання. Ну, так, домашнє я завдання. Я знаю домашнє завдання. А, бачиш, я такого теж маю, але це ж мені інтересно для домашнього завдання. Ні, так то і є домашнє завдання. Воно кожен день має, ти що? Ну, знаєш, а в тебе є одна пацієнтка, я не буду призвичайно називати, да, вона віруюча, вона є на Фейсбуці, коли вона написала, що Бог мені відповів, а, в такому, ну, записують, ну, десь півроку тому. А, ні, то не так. І я написав, я кажу, ну, так, Бог такі речі щодня робить, ну, для неї це зробив перший раз. Дівчинка недавно прийшла, розказує про пастора Шабеля, як його завтра хотіли випроводити. Чули ж ту історію, так? Напевно, нічого. Ні, стара історія, як його хотіли випроводити, тому що в концерті працював мусульман. Як там позвіняли всіх прогресивно, так? Да, так, я їй розказав ту історію, що він вийшов на вулицю і сказав, що Боже, в тебе є три варіанти. Або ти його б'єш, або ти його поміняєш точку зору, або ти його звідси забереш. І через 2 тижні йому познали, сказали, що цього чоловіка перевели в бомбу. Я цій дівчинці цю розказую історію. Вона працює в податковій, вона так послухала, послухала. Проходить наступний раз, каже, ой, пам'ятаєте, ви розказували історію, кажу, ну, а я вам казав, що в мене на роботі є троє людей, які мені жити не дають. Кажу, яких директорів трьох звільнили? Каже, тих не звільнили, але директорів звільнили. Кажу, ну, Бога, свої плани. Я молилася, Бог хотів. Кажу, добре, тепер думай далі. З цим і було це домашнє завдання до минулого року. Нам треба робити те, що Бог сказав. Домашнє завдання було, щоб ми це зробили, попробували. Нам цим треба займатися кожен день. Якщо ви займаєтесь кожен день, ну, протягом вашого тижня маєте взаємини з Богом і приймаєте від нього благодать, просите в нього. Це є ціль. Навчитися приходити до Бога і приймати від нього. Щоб ми не були, ми згадували цього старшого сина, да, з Луки 15 розділ. Блудний син і його старший брат, який все життя прожив, будучи віруючим в Бога під боком, і нічого від нього не отримав. От паразит. Нічого не отримав, і біда кому? Йому біда. Терпів. Йому біда. Справжній українець. І в кінці він йому сказав, ти мені ніколи нічого не дав, а він йому сказав, ти, ну все моє твоє. Ну ти нічого не взяв. Скромняго. Бо не маєте, бо не просите. Факт просіння. Звертання до Бога, Боже, дай мені, має статися у часі. А там же спросить і не повіра, а для вожделення своїх да, це дуже поширена думка. Коли говориш, не маєте, бо не просити, всі віруючі починають цитувати цей єдиний вірш, який написаний там в Якова. Точно не всі, бо я не чув. Ні. Ну і слава Богу. Якова там написано, просите і не отримуєте, тому що просите, щоб жити на своїй розкоші, щоб жити на своїй пожадливості, перелюбники і перелюбниці. Дружба зі світом – це ворожнеча проти Бога. Ну, звісно, будеш просити на перелюб, Бог тобі не дасть. Що, спочатку дасть, але то хроніка вже. Не дасть. А може дасть. Єдина причина, коли ти просиш і не отримуєш, це коли ти просиш на гріх, на відкритий гріх. Тому Бог сказав це один раз в Писанні. А є ще не гріх, Бог не дає ні гріх. Один раз сказав це в Писанні. А просіть і отримаєте, сказав десятки разів. Смотри, кожен гріх – це є ріст. Візьми собі Івана від 13 по 16 розділ, прочитай, 3 розділ. 13, 14, 15, 16. 4 розділи. Там є 6 раз сказано підряд. 6 разів підряд сказано, просіть, я вам дам. Все, чого не сказано, я вам дам. Просіть, я вам дам. Просіть в мене, я вам дам. Просіть в Отця, він вам дасть. Проблема в тому, що ми не просимо. 90% віруючих не просять. Так, помилка, це ж є ріст. Гріх, то так само ріст. Давид сказав, що Бог не сказав, якби ти попросив мене про Версавію, якби ти попросив, щоб я тобі не дав би. Так, звісно, так. Взаємна індивідуація. Ви просите на пожадливості. Всі просять на пожадливості.
Ти знаєш, що це є зле, і ти просиш на це. Так, да, і Бог тобі дасть спочатку, і ти зрозумієш, що це є зле. Ну, в цьому разі, в мене так часто буває. Повигріваю потім, нафіга я так вночі. Я б розказав анекдот, я не буду зараз. Виключи камеру бьом. Потім розкажу. Отож, не залежить це ні від того, хто хоче, ні від того, хто старається, але від Бога, що милує. Мова йде про Боже спасіння, про Божу благодать, про Його відношення до нас. Не залежить це від нас. Не залежить від того, чи ми хочемо цього, чи не хочемо. Не залежить від того, чи ми стараємося, чи не стараємося. Залежить від Бога, який милує. Ставиться до нас з розумінням, як кажучи. Якщо ви подивитесь контекст, там досить різко про це говориться. Тобто не від нас залежить, а від Бога. І як же ж нам на це повпливати? Що ми можемо з цим зробити? Тільки одну річ. Друже, можемо попросити і надіятись, що він дасть. Раз він сказав, що дасть. Зразу надіятись. Так багато раз. Так, просто треба довіряти йому, що він добрий. Не так, як старший син, який сказав, ти ніколи мені не дав. За все життя я тобі стільки років, десятиліть працюю на тебе, а ти мені козеняти не дав. Щоб я з друзями пішов в ліс там на галявину, в поляну виставив, на шашлики, посидів, на шашлики. Ні разу не дав. А цей розтратив все твоє майно і прийшов отут от обідраний з блудницями розтратив, а ти для нього заколов тетеля, що було на продаж, найліпше, відгодоване. А мені навіть не дав ягняти. Він не знав, що Бог, від якого це залежить, він хотів йому давати. Він хотів йому давати. Там пальчик тримаємо, відкриваємо з вами на продовження Римлян, 8 розділ. 8 розділ. Глава яка? Глава 8. А, 8. Це розділ по-українськи. Понятно, стих какой. Я уже... Читаємо 31-32 вірш. 31 вірш – це цитата із Псалма. Що ж сказати? Не, я читаю. Що ж скажемо? Якщо Бог за нас, якщо Бог за нас, то хто проти нас? Це риторичне запитання. Хто може бути за, проти нас, якщо Бог за нас? Сатана. Він не може. Він ніхто проти Бога. Він ніхто. Питання риторичне просто. Якщо за нас Бог, знаєте, як цей анекдот, цей стежак цей був. Хто проти мене? Ну я. Як звати? Вася. Хто проти нас з Васю? Ніхто. Хто може бути проти нас? Ніхто. Бог за нас. І читаємо далі відсилення цієї думки. Бог нам виражає своє відношення, нам, старшим синам. Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас. Як же не дав би він нам і з ним, і всього решти? Уявіть собі, що у вас є дитина. Можете уявити, що у вас є дитина? Угу. Син чи дочка? Угу. Дружина не ходить? Ні. Ну, дружина може бути дитиною. Але дитина ліпше. Дитина це глибше. Кладні, відключаємо. Уявив? Ну да. Дитина в тебе є. Твій син. Твій син. І в нього проблема. Його треба рятувати. Не знаю, вляпався в проблеми. Люба проблема, що угодно придумати. Серйозно дуже проблема. Не знаю, винен гроші. Бандіта. Ну, я вже представив. Уяви собі. Що ти пожалів би, щоб його не врятувати? Ну, смотря що, якщо він осознанно зробив те, що противоречить конституції... Вляпався просто, як дитина, просто вляпався, його треба спасати.
Бандитів. Грошей багато. Ну, в тебе є машина, дім, квартира, кусок землі. Пожалів би ти бандитів? Ну, спасав би. Продавав би, правда? І віддавав би борг. Ну, да. І навіть би треба було, віддав би свою власну квартиру. Навіть би треба було, сам би пішов замість нього, ні? Куди? Куди треба? На стрілки би, ходив би сам, не пускав би сина. Ну, навірно. Навірно. 100%. Люба мама, любий батько так би зробив. Ми швидше, легше пожертвуємо собою і своїм, ніж своїми дітьми. Власне, через це Бог віддав свого сина. Я знаю, не пробував. Щоб показати нам, наскільки він любить нас. Немає нічого дорожчого за дитину. Нічого нема дорожчого. Но він нам віддав свого сина на місце наше. Він любить нас більше, ніж свого сина. Віддав його в жертву. І тепер він каже, він дав свого сина. Як би він разом з ним не дав вам всього решти? Віддавши свого сина, він віддав все вам. І будинки, і землі, і гроші, і майбутнє. Все, тому що все є менше від дитини. Квартира, ну, не живемо ще одну квартиру. Будинок, землю. Не завжди були, не завжди будуть. Дитина то важливіше. Ми все віддаємо за своїх дітей, так само, як і Бог. І тепер дивіться, яка думка. Якщо Бог дав нам свого сина, давши сина, він дав нам все. Все інше менше за сина. Само собою, все інше воно важче, бо син то більше. Ви розумієте цю думку чи не повністю? Так. Да. Давайте я по-іншому це поясню. Ні, ми розуміємо, все нормально. Тобто, наприклад, Бог поклав на ваш рахунок, тато, ваш батько чи мати, зробили вам подарунок на день народження, відкрили вам карточку в Приватбанку і положили туди 1 000 000 гривень. Депозит. Прекрасно, правда? Здорово. Звучить, як Іван. Ну, вам не вистачає, що десятки. Ні, положили 1 000 000 гривень на ваш рахунок. Дали вам карточку. Да-да. Сказали пін-код. Да-да. А потім ви приходите до мами і кажете, мам, дай 10 гривень, будь ласка. А зачем? У тебе ж 1 000 000. А зачем тобі? Ну, мені треба цей на проїзд, на метро. Туди. Так у тебе ж там 1 000 000 є. А ти до цього не припухла? В тебе карточка, забула пін-код? А, в банкоматі? Так. А, якщо забув пін-код? Або ви приходите, ні, не забув, або приходите в банк і кажете, можна я зніму 10 гривень, а у вас рахунок є, я дивлюся, скільки на рахунку у вас, 1 000 000 гривень. Можна? Знімайте, будь ласка. Ваш рахунок, скільки хочете, стільки знімайте. Mm. Це понятно? Mm-hmm. Бог дав нам сина, разом з ним дав нам все. Це більше, ніж 1 000 000 гривень. Бог володіє всім Всесвітом. Ну, да. І весь Всесвіт не можна порівняти до його сина. Це менше. Давши нам сина, він дав нам все. Тому Христос сказав, мені дана вся влада на небі і вся влада на землі. І на інших планетах кругом. Він володіє усім. Він верховний володар Всесвіту. Він каже, ви просіть, я вам дам. Його небеса небесні можуть не спати. Ну, так. Служи, так. Ви просіть, і я вам дам. Ви розумієте, підґрунтя цього? Те, що Бог дав нам свого сина, означає, що все є наше. Все починалось, владичествуйте на Римлян. Ну, це як з чого це почалось? Римлян над всім земним владичествуй. 14, да? Грузія. Над землю. Що? Грузія. Римлян. Зараз ще я знайду. Я навіть раніше. Та я раніше не йду. Римлян, яка була? Зараз, секундочку. Боже мой. Ждать надо. Чого ждать надо? Зараз, на секундочку. Коли Бог роздавав землю, то вона не хватило. Вони пішли на кого, кажуть, дай ти, кажу, нема. Тільки собі дачу вишить. Кажу, нема, нема, не вишить дачу. Музика, хороша земля. І море, і сонце.
і двор. Так, вип'ємо щось за друзі. Про, там ще є приклад такий самий. Тільки про те, що чоловік пробачив борг в дуже велику суму. Цар побачив. Так. Майже як пробував банк. Прикольні жовки в тебе. Це перший коринтян. А яка глава? А тепер в тему. Яка я глава тебе така в тему? Тобто 60-та глава. Тебя Библия на такой мобилке, да? Да. Ты себе закачал Библию? Ну что, в целом в джаре. А, есть там? Да, конечно. Ух, что ж, на монохромных, там что, синий экран, они черно били, и смоки. Вот я тоже я была, чи я не помню. А есть же цей маньяк и нарку. Да. Я читаю все. А что? Ну, так. Так, лідер. Ну, як лідер десь називався. Так, це третій розділ, от воно в кінці. Третій розділ. В кінці в самому. Ви же Христові, а Христос Божий. Ано? Класно клопиться. Тож нехай ніхто не хвалиться людьми, бо все ваше. 21-й вірш. Чи Павло, чи Аполос, чи Петро, чи греко-католики, чи православні, чи п'ятидесятники, баптисти, мами, тати, люди на вулицях. Хай ніхто не хвалиться людьми, бо все ваше. Чи світ, чи життя. Читаємо уважно. Світ наш. Мир, життя. Чуєте? Не треба спішити. Думати треба. Світ, цілий світ наш. Цілий світ, вся земля наша. Це не просто світ, життя, тра-та-та. Ні-ні-ні, треба думати, що Бог сказав, це Боже Слово. Це правда, воно наше. Но ми не думаємо про це. І потім в кінці скажемо, то ти нам ніколи нічого не дав. Як не дав? Я вам цілий світ віддав. Все життя, кожний день, 25 тисяч днів в середньому живе людина. Кожен день мій. Це 70 років. Кожен день? Ні, твій кожен день. Він твій. Бог тобі додав. А ти все на роботу. Чи життя, чи смерть, чи теперішнє і майбутнє. Замітьте, минуле не згадано, бо Бог за минуле заплатив. Теперішнє і майбутнє – все ваше. Воно все наше. Бо Бог віддав нам сина, разом з сином нам віддав усе. Давайте на закінчення перегортаємо з вами на Якова назад. На Якова перший розділ. Були ми вже там чи не було? Якова були, ми в Якова сьогодні. Сьогодні ні, не були. Були в Якова сьогодні. Були, так? Да. Якова перший розділ. Відкриваємо знову. Я знаю тільки, що язик неудержимое зло. Но это... Ми були в шостому вірші, а тепер ми прочитаємо трошки раніше. Перший розділ? Так, да, з другого. Майте, брати мої і сестри, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування віри. Знаючи, що досвідчення вашої віри... Призводить терпіння. З другого, слухайте. Я шукав. Майте, брати, повну радість, коли впадаєте в самі різні всілякі випробування віри, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. Терпеливість. А терпеливість нехай має досконалу дію. Чому це не?
Досконало, Київ нехай має терпеливість. Для чого? Єдине совершенне, щоб ви були совершенні во всій повноті, без всякого недостатку. О! Щоб ви були бездоганні, досконалі і недостачі ні в чому не мали. Що включається ні в чому? Ні в чому. Розкажіть мені, що це означає? Що нужно бути довольним і благочестивим. Ні, що там взагалі таке? Ну, це друге Тимофій 6.6. При чому це все? Що значить не мати недостачі ні в чому? Нам закрито просто розуміння писання, це гіпноз. Ми це гіпнотизовані, щоб не читати і не бачити. Це як в євреїв, закриті очі, полина на очах. Ну, так, коротечко. Ілля, що означає не мати недостачі ні в чому? Взагалі, недостача це що таке? Що чого-то в житті не вистачає, не додали, не долюбили, не докормили. Не в магазині, коли недостача, ви знаєте таке? На касі недостача. Що це значить? Не додали гіння. Це значить, хтось попав. Касір попав точно. Ні, він буде платити за... Ні, касір буде платити. Ні, одразу платити, не знаю. Коли в ларьку недостача, тупо чорно. Корона нема. Чорна допомога. Її виробляється її зарплати. Правда, це не в кожному ларьку не працюють. А заробляють вони там чуть-чуть. Не в кожному ларьку не працюють. Так. А недостача це коли не хватає, мало бути стільки, а воно стільки. Пропав товар, украли. Яка різниця між досконалі і бездоганні? Ми про це поговоримо, як розберемося з недостачою. Ага, недостача. Це бухгалтерія. Недостача, не хватає. В чому у нас бувають недостачі? Розкажіть мені про свої недостачі. В часі. Недостача сону, прекрасно. Всі позихають, всі недостача. В часі. Недостача в часі. Насправді не в часі, а в цьому, в плануванні. Недостача в плануванні. В грошах. Недостача в грошах. Дуже поширено. Тобто, що це значить? Що я хотів би щось купити, але грошей нема, так? Ну так. Це надто, щоб хотів би. Любові недостача. Нехватка любові, як це виражається? Була би. О. В тебе до інших любові, так? Як ще виражається недостача любові, в чому виражена? Де ми це бачимо? Не хочу робити. Хочу кричати, буду сварити. Зла на всіх не хватає. Як? Зла на всіх не хватає. Зла на всіх не хватає. Нехватка любові. А, нехватка мудрості. Вообще, коли зла на всіх не хватає, нехватка зла. Ну це жарт, це алегорична мова. Нехватка мудрості, наприклад. Ой, не признаюся вони в тому. Як це? Ну ми всі стикалися, але нехватка мудрості. Розказати анекдот? Да. Стоять діточки, дивляться, як пастор забиває цвят, да, як Христа на цей. Діточки, вам так цікаво? Знаєте ж цей анекдот? Шо-шо-ні-ні. Ні-ні, пастор, ми ждемо, поки почути, що ти скажеш, коли по пальцю попадеш. Вдаритися по пальцю молотком – недостача мудрості. Чому? Ні, недостача відмітливо. Господи, москальському голову, як? Як? Спритність. Це не спритності, це мудрості не достатньо. Спритності, це що, спритніше моє мало? Ні, ти бачиш, як закарпатці забувають цвяхи? Одною рукою він ставить і лупить, той же рукою. Поставив і молотком вдарив, і зразу заганяє, сотку встигає. Встигає, він, причому десь на ютубі є ролик, він бере 100 цвяхів, отак швидко він їх забуває. Одною рукою. Щоб раптом, ну, встигнути забрати, так? Ну, він вкладає всю силу, реально всю. Він одним в дошку відбиває, одним махом, одним ударом, молоток опиняє. Ну, чого, наприклад? Це закарпатці, ми молодці, хлопці, молодці. Чого ще є, буває у нас недостача? Багато чого недостача. Недостача пріоритетів. Терпіння недостача, як це виявляється? Пріоритетів, поступ. Вбила би. Хороша дівчинка. Слухай, може там недостача жертв? Недостача автомобілів на стоянці. Таке теж буває. Це не дуже практично. Що в твоєму житті? Недостача чого в тебе? Це він про попит розказує. В тебе чого буває недостача? А чого тобі бракує, не вистачає в житті? Чого б я хотів би? Так. Не то, що хотів би. Хотіла б багато чого. Чого не вистачає? То трошки інакше. Жінок. Жінок не вистачає в житті. Ось, Марія, це просто проблем не вистачає. Проблем не вистачає. Проблем не вистачає. Жінок треба. Чого ще не вистачає?
От не вистачає, це коли ми відчуваємо, що бракне, бракне. Ну, жінки може бракнути. Ти відчуваєш, що треба, щоб з кимось поговорити, виговоритись, щоб, наприклад, чоловіків... Планшета не вистачає. Планшета? А чого мені? Під таку техніку, що планшета? А чоловіки зроблені таким чином, що чоловік хоче піклуватися про жінку. Це заложено з дитинства. Чоловіки хочуть піклуватися про жінку. Так Бог вклав. Коли нема за кого піклуватися, він не вистачає. Шукає на кого направити. Так можна собачку завести, кошку. Ну це не зовсім еквівалент. Це вже поклоні. Добре, ми поговорили про різні недостачі. Що, дивіться, що він тут пише. Що Бог нам каже про недостачу, про нехватку. Каже, щоб у вас не було ніякої недостачі. Ні в чому з тих речей, що ми перерахували, і тих, що їх більше є. Ви чуєте, яка Божа воля? Це Бог хоче, щоб у нас не було ніякої недостачі. Ні в чому. А чого є? Я хотів би бути директором вокзалу. Я часто їжджу на електричках, поэтому... Ви чуєте, Божа воля? Стандартна мисль, одразу. Божа воля, Бог хоче, щоб у нас не було ніякої недостачі. Ви бачите це в Біблії, так? Ти знаєш, якби Бог писав конкретно. Ну писав би, я хочу, щоб ти був директором вокзалу. Ми вже закінчуємо. Бог не хоче, щоб у нас було недостача, як того старшого брата. Тобто, якщо у вас є недостача, то не Божа воля, щоб вона у вас була. Бог хоче виповнити цю недостачу. Бог створив у нас потреби, щоб нас наповнити, виповнити наші потреби. І він каже, щоб у вас не було ніякої недостачі. Вам потрібно поводитись так і так у всіляких різноманітних випробуваннях вашої віри. Думаємо. Ти питався тільки що. Як зробити, щоб не було недостачі? Трапляється випробування віри. Тобто, як це відбувається? Це є так. Ілля каже, Боже, я хочу, щоб мама подарила мені штатив на день народження. Я думаю, тут люди. Він відходить. Іде далі, на кухню, випити чай, чи на вулицю, в церкву їде, чи до друзів, чи гуляє просто. Йому приходить думка. Мама, наверное, грошей не хватить. Мама, наверное, не поняла, що мені треба. Вона не знає, що мені більше треба, штатив чи телефон. Може, піду в цей гідропарк, це, наверное, із-за того, що вона не купить мені штатив. Куча сумнівів всяких появляється, які починають атакувати нашу віру, бити. Це як дядьки з бітами, починають нападати, треба відбиватися від них. Ілля відбувається, каже, але Бог казав покласти на нього свою надію. Казав, просіть, і я вам дам. Я не на маму надіюсь, я на Бога надіюсь, що Бог якось зробить так, що мама мені подарить. Боже, сумніваюся дуже, але ти можеш все на світі, ти можеш допомогти моїй мамі. Ти міг вже давно про це попікувати, знаючи, що я буду молитися. Боже, прошу тебе зробити так, щоб я, щоб вона це зробила, щоб сталося за твоїм словом. І він бере Боже слово і починає захищатися від цих ударів, які атакують його віру. Це називається випробування віри. І дивіться, що далі пише. Знаю, що... Майте, брати, повну радість, коли впадаєте в такі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри... Опитність, так. Да. Досвідчення віри. Вони б'ють і намагаються пробити. Це як на рингу спарінг. Стоїть і лупить тебе, а ти закриваєшся. Ставиш блок і закриваєшся. Він намагається пробити, а ти закриваєшся. І якщо ти закриваєшся, то досвідчення цього дає тобі терпеливість. Ти приучаєшся, що тебе б'ють і ти закриваєшся. Це нормально. Ти не нахиляєшся, то знаєш, як в школі, що в куточок плакати, раз вдарили. Ні, ти привик, що тебе б'ють. Б'ють тебе по вірі. По твоїй вірі луплять сумнівами, то нічого страшного. Прийшла проекція, як ця жінка, за яку ми молилися. Її почали бити. Їй треба їхати, там є духовна справа, яку вона має зробити. Вона має стати хрещеною для одної видатної дитини. Та дитина хоче, там їде священик, це чорти знати за океаном, за морем. Віталій. І тут раптом сталися речі, які ніколи не ставалися. Сталися такі речі, які, ну як же ж куди їхати? Ну я знаю, що це є духовна атака, що це її б'ють просто по вірі, щоб її зупинити, пробують її зупинити. І ми зміцняємо віру один одного. Ми молимося разом, вона зміцнена на вірі, закрилася і поїхала.
Поїхала, вже там приїде через пару днів. Досвідчення вашої віри дає терпеливість. Слідуючий раз їй буде легше. Коли стануться такі речі, які будуть зупиняти її від правильних вчинків, вона буде знати, а, це мене хочуть зупинити. Закрилася від того, пішла далі. Щит поставила, пішла далі. І матиме терпеливість. Терпеливість – це слово тут хупомено по-грецьки. Це означає стояти. Мено – це стояти. Хупо – це під чимось. От під кришкою. Стояти під тиском. Бачили цих титанів, які в цьому в античній скульптурі тримають будинки замість колони? Атланти. Атланти, так. Да. Атланти і титани там вони підпирають. Стояти під тиском. Тебе тиснуть, а ти тримаєшся. Тебе б'ють, ти закриваєшся. Це терпеливість, не тікати від цього. І от що він каже, терпеливість нехай має досконалу дію. Що це значить? Досконала дія терпеливості, коли ти можеш дотерпіти до кінця. Дотерпіти до кінця, поки поєдинок не закінчиться. Дотерпіти, не здатися, щоб ви були досконалі, бездоганні і не мали недостатньо. Ні, ж іноді ж Бог допускає болезнь, щоб чоловіка провести, і він став сильніше. Це спеціально, як... Різноманітні випробування, але випробування віри. Міцності. Ти там є на роздоріжжі завжди. Ти будеш вірити Богові чи тому, що відбувається? Видимому чи тому, що Бог сказав? Короче, оптиміст чи песиміст? Не. Це саме. Ти віриш, що той тобі на користь, чи ти віриш... Іменно в Боже Слово. Ти будеш вірити Богові чи ти будеш вірити у всю решту? Йона сидів у шлунку в кита, але не вмер. Ну да. Сидів, ну був живий, бачив. І що, тепер мене перетравлять? Ні, я буду вірити Богові. Я не буду вірити цій рибі, кислоті, яка довкола. Я не буду в то вірити, я буду вірити Богові. Я мусив це визнавати, щоб виплисти. Але ж визнав, єдине спасіння в нього є. Павло ліс? Єдине спасіння в нього було, то Бог. Віч ніхто. Павло плавав в морі 2 доби. Розбився корабель, 2 доби плавав в морі. Його могли з'їсти, він міг втонути, його могла захлинути хвиля, він міг змерзнути, переохолодитись і померти. І нікого не було, щоб допомогти. Він вірив Богові, і Бог його виніс. Ми завжди, оце от випробування віри, коли ми вже прийняли слово, да? Повертаємося на початку, прийняли слово, повірили, у нас з'явилася віра, ми починаємо робити те, що Бог сказав. І тоді нашу віру починають тренувати, щоб вона була міцною, починають бити по ній сумніви. Бо хоче, щоб ми всередині були міцними і досконалими. Досконалими – це значить без ізяїв, без вищербин. Щоб нас пробити ніде не можна було, щоб руки все правильно закривали, правильні рухи у нас були. Щоб ми вірили Богові на слово, як він сказав, не зважаючи ні на що. Цих Шадрах, Мешах і Аведнего в пічку кинули, взагалі, в вогонь. Причому температура така була, що ті, хто їх вкидали, згоріли. 1000 градусів. Не зважаючи, ми не будемо вірити в той вогонь, ми будемо вірити Богові. Вони вийшли, і там засвідчено написано, навіть запаху диму не було в них в одязі. Повністю захищені були. Бог тренує нашу віру, затримуючи відповідь. Тобто відповідь приходить не моментально, а є час, щоб нашу віру потренували. І тоді, проходячи це до кінця, поки не закінчиться тиск, ми отримуємо все, що нам потрібно. Тому Бог сказав, просіть і буде вам дано. Бог дає на всі молитви відповіді, обов'язково дає. І ті, хто кажуть, що не дає, вони просто не дотерпіли до кінця. Ні, ну буває ж не время. Вони просто не дійшли до кінця. Відповіді завжди дає. Бог скаже тобі, що не час. Він тебе переконає, ти будеш знати. Сам всім розкаже, що не час. Бог мені відповів, він сказав, що не час, пізніше. Розумієш? Відповідь буде. Наш Бог живий, він існує, він відповість обов'язково. Треба дойти до відповіді. Ну буде тиск. Якщо ти звернеш, сьогодні на першій частині говорили про те, що віра, вона від слухання слово, віра, і тоді ми можемо зробити щось. А коли ми починаємо це робити, в нас з'являється опір. У нас з'являється опір проти наших вчинків, проти нашої віри. Щоб наш Бог не відповів нам, щоб ми не дійшли до відповіді. Ви це поняли? Ну так. Да. Зрозуміли, так? Да? Божа воля, щоб не було в нас ніякої недостачі. Ми можемо від Бога отримати все, що треба. Якщо будемо йому вірити до тих пір, поки не отримаємо. Ну, дійти до кінця. Так, да, до відповіді.
Ну, це довго треба йти. Залежить. Дорога трудна, порой терніста. Ні. Чому ні? Тому що найбільший приклад духовного опору в Біблії, хто мені скаже, де описано? 21 день, коли що, ну. Ні, був більше. Найбільший приклад духовного опору, духовної війни в Біблії. Коли Євгеній 45 пустив. А, Йов? Йов. Йов. Клавдій. Опит розкачу. Скільки часу Йов був? Пару місяців. Три місяці. Біля трьох місяців, так кажуть історики. Гнилось зовні. Це приклад духовного воїна, духовної битви. Книга написана ще до потопу. Це найстаріша книга в Писанні. Це приклад духовної битви насправді, як еталон, приклад для всіх нас. Всього на всього 3,5 десь місяці тривало це випробування. Ні дорога, длінна і терніста. Три місяці — це небагато. У мене 3 роки. А в нас це трапляється менше. Ми ж моментом, коли ми просимо і отримуємо відповідь від Бога, в нас може минути. У мене рекорд особисто 30 секунд. Саме найшвидше, що я отримав від Бога. Ні, ну не рахуючи проповіді. Не рахуючи, коли Бог через тебе говорить. Але щось таке попросити і отримати, 30 секунд у нас було таке. Зорі, може зайняти день, може 2. Про такі речі, які можна отримати. Понятно, що якщо ви просите, щоб дожити до 90 років, то ви раніше, ніж ще до 90 років, не дізнаєтесь, отримали відповідь чи ні. Чим раніше ви просиш, тим пізніше скажеш. Ну. Розумієте, да? Про що ми сьогодні говорили? Про підміну. Про підміну. Хорошо. Боже, дякую за це заняття. Дякую тобі, що ти нас навчаєш. Ми просимо, щоб ми пам'яталися, що ми від тебе прийняли сьогодні, Господь, і навчилися терпіти до кінця, Господи, тренувати свою віру в Тебе, Боже, щоб ми не здавалися і були бездоганними, досконалими, і не мали ні в чому недостачі, Боже, щоб ми були як старший брат, просимо Тебе, Господи, навчай нас протягом цього тижня цих речей в ім'я Ісуса Христа. Домашнє завдання. Велії записи. Ну, то буде серйозніше домашнє завдання. Велії записи. Ілля, тобі завдання всім скинути ці записи, щоб всіх вони були. Всім? Або записи. Куча записів. Щоб всім були доступні. То ваша справа, що ви з ними робите, щоб в кожному... Я можу сказати, де не... Залий на Ютуб. Почекай, дай закінчити. Коротше, заходите на сайт. Тут так не працює. Подожди, заходите на сайт X.ua. Тут так не працює. Працює. Пишеш в пошуку богослужіння 2015, і там є всі ці от по датам. А на Ютубі я знайду? Я тобі скинув лінки за тиждень тому. О, брат, скинеш нам лінк? І вот але я ж не того, це буде виходити. Послухай, Андрій, послухай. Домашнє завдання вам – написати тему і короткий конспект по всіх 4 уроках, що у нас буде. На А4. Це тяжело. Тобто це має бути так, назва... Що, де там тебе телефон, ти хто хочеш апарату зробити? Назва уроку, тема уроку, так? Перший в нас був «Ласка», другий в нас був про... Ми нічого не можемо робити. Третій в нас був про те, що... Про що був третій урок? Минулий урок. Був про... Те, що треба робити. Треба робити. І сьогоднішній четвертий урок був про те, яким чином ми можемо робити. Він був з двох частин. Чому ми робимо те, що ми робимо. І ще друга частина була про опір віри. Да, віра від слухання, про віру фактично, да, суть була про віру. Короче, треба наступне знайти пропустити. І написати це. Ні, діло, дивіться як. Я по-любому прийду. У нас заняття для чого? Щоб ви щось навчилися. Щоб ви щось навчилися, вам треба це робити, вчитись. От, для того, щоб ви не забули, що ви пройшли, вам потрібно, щоб воно забилося вам у голову. Тому треба хоча б назву урока. І під назвою урока написати пару віршів. І там, про що ми говорили? Ну, мені Роман Іванович скидку робить, говорить, приходь. Ні, ви можете то, тобто я до чого кажу, ви можете то не робити. Скидка — це правильно, тобто ти можеш написати на 500 гривень. Стипендії я вам не плачу, ніхто вам не платить стипендії за то.
тобто за навчання ви не платите, тобто відвідування в нас в обіди можете не робити, це для вас. Якщо ви це зробите, ви візьмете цього року цього заняття куди більше, ніж якщо ви не зробите. А можна прямо скинути клас? Я тільки що їх перекину. А записи ти всім перекинеш, так? Да? Всім записи перекинеш. Ні, ти перекинеш, тобі сказали. Я перекину. Можна в друзі, так. Да, так, добавлю в друзі, прямо зараз візьму на ці. Ти ж маєш цей перекину андроїдний фон. Ну так. Да, в нього ще й нетбук є. Ще й нетбук є. Це взагалі страшно, чоловік. Чого? Ну, Бог благословляє. Тобі лишилось мріяти тільки про одне, щоб тебе замість пупка була розерва. Чого? Ігор, ти маєш вихід? Бог через маму благословляє, то есть... Немає, але там дуже мало. Інтернет? Та є вихід. В цьому є, в освітньому центрі. Там безплатний інтернет, можна прийти дивитися фільми на ютубі, всі, що хочеш. Ні, ну записатись можна. Так це айфон називається? Хто? Смартфон або айфон? Android iPhone. Айфон? А мені смартфоном називають. Смартфон, умний. В тебе він взагалі як там ззаді пише? Go Clever. Go Clever. Clever – це толковий англійський. Будь толковим, значить. Де мудрим. Ну, будьте мудрим, як змії, прости, як голову. І дивися. Іди мудрим. І що? Щоб ви чогось навчилися. Ви поняли? Щоб навчити, щоб вміли. Не просто щось чули, що то знали, щоб ви вміли. А ти коли викладаєш відео, то цьому уроку там пишеш? Ні, звісно. Ну, так треба виправити, тему уроку тому що під кожним відео. Звісно. Що ж тут? Хоча б урок номер 1. Ні, номер 1 і те. Урок номер 3. Звідки будемо знати, на яку тему написати? Урок номер 4. Це такого немає? А там по числам. Понятно, напиши урок. На X.ua є по числам, богослужіння 15. А що на X.ua? На ютубі. І на ютубі? На X.ua є постійно? На ютубі корекцію зробимо, відправимо. X.ua. Номер 1.